Донеччини у зону АТО. Вінницькі волонтери привезли з-за кордону 4 легковики, які допомагатимуть бійцям обороняти країну. Машини, як не дивно, використовуватимуть саме під час боїв. Нам держава не дає на батальйон, розумієте, нас нема такої важкої техніки, приходиться воювати на таких от автомобілях. Кошти на легковики збирали всі миром, долучились навіть іноземці. Небайдужі вінничани, в тому числі ті, які за кордоном живуть, наскільки я проінформований, зібрали кошти для того, щоб оці 4 автомобілі передати на схід, на Дніпро-2 і на Айдар. Але, безумовно, ми в тому числі прийняли участь, щоб ці автомобілі не поїхали туди порожніми. Автівки завантажили продуктами, медикаментами, одягом, кількома телевізорами і прибором нічного бачення. Однак провізія не вся дістанеться бійцям. Частину продуктів, одягу та іграшки відвезуть до сиротинця. Помімо автомобілів, ми ще веземо бус гуманітарки дітям Сватова, бо там зараз дуже багато біженців з Попасної, з станиці Луганської, з Щастя. Ми зараз бус веземо туди, а там, як прийдеться, матраси на землю і назад, так і вертаємося. Боєць Айдару Володимир, який приїхав до Вінниці, аби допомогти волонтерам доправити автівки та речі в зону АТО, неймовірно вдячний небайдужим за постійну допомогу. Каже, без підтримки людей воювати на Сході було б нереально. Якби не волонтери, не тільки ваші, а в усій Україні, якби туди не возили, нічого, розумієте, то б нічого не було. Туди приїжджаєш, нас немає ні, подивіться, як нас діти-солдати. Я стою діти за свої кошти, розумієте чи ні? А то, що вони дають там все порване і все конхен. Наразі автівки в дорозі на схід, а тим часом волонтери вже збирають наступні пакунки, аби знову відправити на фронт. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.